Едешь в Житомир, кажется, это какая-то там белые медведи, пустыня, и едешь в Франкос там или ровно, пустыня Гоби, там все вымерло. Волинське дербі у Рівному. Дві легендарні західноукраїнські команди «Верес Рівне» та «Волинь-Луцьк» зійдуться у протистоянні на стадіоні «Авангард». Початок у понеділок о 18:00. Покажемо, що ми не пустеля Гобі.